Розстріляли на очах у сім'ї. На тимчасово окупованій частині Херсонщини росіяни вбили учня 8 класу. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, це сталося 20 грудня в одному з населених пунктів Каховського району. Хлопчик начебто щось сфотографував. Загарбники його схопили, привели додому і стратили в присутності рідних. За фактом вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Далі в ефірі продовжимо ефір. Ми продовжимо разом із Миколою Кулебою, засновник благодійного фонду Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дитини у 2014-2021 роках. З нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Отже, вбивство дитини ще й на очах батьків. Що вам відомо про цей злочин? Відомо те, що очільник військово-цивільної адміністрації Херсонщини повідомив те, що дійсно, що дитина намагалася щось фотографувати, але знову ж таки ніяких доказів того, що вона комусь передавала ці фотографії, чи для чого, з яким умислом. Просто за те, що вона не сподобалась російським військовим, і, можливо, вони в чомусь її запідозрили. Тут можуть бути різні версії. Зрозуміло, що всі ці версії потрібно досліджувати, потрібно зібрати більше свідчень стосовно цього. Але, вибачте, все б то не було, 14-річного хлопчика розстріляти на очах у батьків – це звірство, це є геноцидом, це є воєнним злочином. А відомо, що з батьками? Ні, в мене нема таких даних, що з батьками. Ну, зрозуміло, що, що можуть відчувати батьки. То навіть якщо є зв'язок з батьками, то ну, зараз зарано про щось говорити. Оце коли все... батьки прийдуть до свідомості, що вони... їм потрібен певний час. Все ускладнюється тим, що це все на тимчасово непідконтрольній Україні території. Злочин зафіксували українські правоохоронці, але от яка процедура далі, враховуючи, що на тимчасово окупованій території вбивство скоєне? Що можливо зробити, аби вбивці були покарані, принаймні, що треба зробити зі збором доказів? Ну, дивіться, однозначно кримінальна справа буде відкрита. Однозначно будуть вестись пошуки, розслідування стосовно свідків. Тобто будуть шукати свідки. Зрозуміло, що найперші свідки – це батьки, але оскільки вони на окупованих територіях, тому можуть бути проблемою. Але головне, щоб вони не були переслідувані з боку тих же військових, або тих, хто працює на ту владу. Тому на сьогоднішній день якомога більше потрібно зібрати таких доказів. Але принаймні, це ж не тільки батьки, це можуть бути і сусіди, знайомі, перехожі. Тобто потрібен певний час для того, щоб відповідно правоохоронні органи могли зібрати ці докази. Також доказами можуть слугувати і знімки з супутника, і так далі. Тобто серед тих злочинів, які фіксувалися раніше, і навіть де були заочні рішення судів, до уваги бралися всі можливі докази цих злочинів. Пане Миколо, а от скільки подібних вбивств дітей російськими військовими вже зафіксовано? Ви знаєте, я не можу вам сказати. Я знаю, що більше 5000 це ну, зареєстрованих кримінальних справ щодо загибелі дітей, вбивства дітей з боку агресора. Але це, я розумію, що це досить невелика кількість, яка стала відомою. Що зараз можу сказати, скільки дітей було вбито в Маріуполі, скільки їх батьків, скільки звідти викрадено дітей? Я думаю, що ще дуже багато часу має пройти, поки ми дізнаємося про ті масштаби злочинів, які відбувалися з боку Російської Федерації, і про важкість цих злочинів. Тому що, знаєте, ну, кожен злочин, він жахає взагалі з якою ненавистю до нас, до українців, це відбувається. Знаєте, ми жахалися спочатку повномасштабного вторгнення, що
в соціальних мережах в Росії писали, що цих дітей українських їх треба там розстрілювати, там їм відрізати кінцівки, гвалтувати і так далі. Ну, це ж не просто, знаєте, такі роздуми в соціальних мережах. Це все бажання росіян, це бажання тих військових, які прийшли на з українську землю вбивати цих дітей. А знову ж таки, я навіть собі не можу уявити, що відбувається з тими дітьми, які опинилися в сім'ях громадян Росії. Мене часто запитують, а з якою ж вони мотивацією тоді приймають цих дітей? Ну, звідки там уже любов взятися у росіян до українських дітей? Звісно, що різні мотивації, як у той прибічник Путіна Міронов, який всиновив маленьку українську дитину з його п'ятою дружиною з Херсонщини, викрадену з будинку дитини. Да, ну, як на мене, це трофей для нього просто, що вони привезли до Москви трофей у вигляді дитини з дитячого будинку українського. Тому тут ми можемо знову ж таки тільки здогадуватися, що в тих головах відбувається. А скільки таких дітей? Є цифра? Хоча б приблизно? Дивіться, ну, знову ж таки, немає навіть приблизних цифр. Ми можемо йти до загальної кількості дітей, які опинилися на окупованих територіях в Російській Федерації з 2014 року. Це цифра більше мільйона українських дітей. Донбас, Крим, нові окуповані території. Це переважно діти з батьками, які проживають і на окупованих, і які були депортовані в Російську Федерацію. Тільки дітей без супроводу дорослих, яких я вже зазначав, це з Маріуполя, з інших населених пунктів, з сиротинців. Ми знаємо, там, припустимо, офіційну цифру, там більше 4000 дітей-сиріт. Знову ж таки, це діти з сиротинців, це діти з прийомних родин, з-під опіки, там усиновлені діти, це діти, які опинилися під владою росіян. Це діти, до речі, які і без батьківського піклування також знаходяться в різних типах закладів. Це діти, які стали сиротами вже під час окупації або там вбивства батьків. Це різні випадки. Нам потрібно це все буде встановити. У нас доступу сьогодні у держави Україна, доступу до тих територій немає. У нас і немає доступу. Це ускладнює цей весь процес навіть і повернення. Я розумію, дякую вам, дивіться, пане Микола. Я вибачаюсь, останнє. Та ж злочинниця Марія Львова-Білова, уповноважена Путіна, коли вона вказувала цифру 744 тисячі українських зареєстрованих дітей в Росії, після повномасштабного вторгнення. Вона ж сказала, що жодної інформації вона українській стороні не надасть. Так. Це говорить про те, що вони будуть приховувати свої злочини. Я вам дякую, пане Микола, що ви доєдналися і за вашу розповідь. Це був Микола Кулеба, засновник благодійного фонду Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дитини у 2014-2021 роках.